Від незалежності України сторінки історії, пов'язані з голодомором українського народу, відкривалися щоразу більше. Над цим питанням працювали фахівці Українського інституту національної пам'яті, Служби безпеки України, громадські активісти та історики. На Михайлівську площу виходили до того невеликого знака біля Михайлівського собору, викладали лампадки, запалювали свічки, і це був дуже такий день особливий, коли ми справді бачили тих людей, які ще були поодиноких людей, які були і свідками. І ми дивилися в їхні очі. Ми молодь, яка відчувала це навіть в повітрі, цю велику трагедію. Зберегти традицію вдалося саме завдяки українській громадськості, впевнений голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Нам вдалося зберегти цю традицію громадського вшанування. Нам, це в першу чергу громадськості, представникам громадського комітету, які підхопили цю ініціативу. Відповідно, від 2010 року, власне, громадськість була цією головною силою, яка зберігала цю традицію. І можна сказати, що нам це вдалося. З кожним роком більше українців, які визнають Голодомор як геноцид. Ця кількість постійно зростає, починаючи з 2000-х років. І сьогодні вже понад 72% українців вважають Голодомор геноцидом. Це одна з тих тем в українському минулому, яка чи не найбільше об'єднує українців. Довкола цієї трагедії українці чи не найбільше об'єднуються. Цього року вшанування жертв Голодомору розпочалось ще 18 листопада уроком пам'яті, а завершиться 22 листопада скорботними заходами загальнонаціональної хвилиною мовчання та всеукраїнською акцією «Запали свічку пам'яті».